Минулого навчального року в Ужгороді діяло 52 школи, в яких навчалося понад 14 тисяч учнів. Цьогоріч фахівці прогнозують збільшення кількості школярів. Також спеціалісти наголошують, що кожен має право вільно обирати місце навчання, в незалежності від місця реєстрації. Директор не має права відмовити лише на тій підставі, що це дитина, наприклад, з іншого населеного пункту. У директора є інші, скажімо так, причини відмовити чи відхилити заяву, мотивовано, звичайно. Директор обмежений граничною наповнюваністю класів. Директор обмежений таким чинником, як спеціалізація закладу. Через зростання кількості учнів в Ужгородській ЗОШ номер 6 виникла потреба у збільшенні кількості класів, а відповідно і розширення навчальних приміщень. Ми планували набрати три перші класи і планували набрати три п'яті класи. Однак заяви батьків показали, що це ми не справимося з тими заявами. І тоді виникла ідея одне приміщення ще тут додатково вивільнити. Як це можна було зробити? Треба було зробити досить серйозну реконструкцію, забрати перегородки і з трьох маленьких зробити одне велике, класне приміщення, щоб була відповідна кубатура і можна поставити 15 парт. Навчання у шостій школі здійснюється у двох корпусах. Початкові і старші класи навчаються окремо. У великій школі також відкрито один додатковий клас – п'ятий. Дуже мало дітей пішло і в інші школи після 4 класу. Бо йдуть частина в гімназію, поступають у 5 школу, наприклад, і так далі. І я не міг набрати дітей із Проліска, наприклад, або з Престижа. НВК є в Ужгороді, які лише 4 класи мають. Батьки йшли і просили, а я не міг прийняти. Потім я подивився, що в нас є одне вивільнене приміщення, бо ми набрали, мали, вірніше, 4 випускні 9-ті, а в 10-й заяви написали лише один клас, 30 учнів. Вивільнилося приміщення додаткове, і ми вирішили набрати ще один п'ятий клас. Ремонт приміщення для ще одного першого класу обіцяють завершити до 15 вересня. А доти першачки навчатимуться у корпусі разом із старшими класами. Загалом на шосту школу цього року з міського бюджету виділили понад 900 тисяч гривень. На ці кошти вже відремонтовано 6 санвузлів, 2 роздягальні та триває ремонт класу. Також оновлюватимуть старі дерев'яні вікна та планують закупити нові комп'ютери. І вже завтра понад 1000 учнів почнуть навчальний рік в нових, значно кращих умовах.